Таку цікаву інформацію вам надати саме про танки. На початку нашого ефіру я говорила про те, що з'являлася заява у виданні Bloomberg про те, що саме сьогодні Україна дізнається про передачу їй танків «Леопард-2» від Польщі. І зараз маємо вже офіційне підтвердження, що міністр оборони Польщі Блащик повідомив, що Польща вже доставила в Україну перші танки «Леопард». Також повідомляється про те, що президент Польщі Анджей Дуда, він заявив, що саме з цією метою до України сьогодні прибув прем'єр-міністр Матеуш Моравецький, який сьогодні зустрічається з президентом України Володимиром Зеленським. Це вже офіційно підтверджена інформація, це вже без посилання на представників ЗМІ, офіційні заяви від представників польського уряду про те, що німецькі леопарди від Польщі вже в Україні.